Днями Генштаб повідомив про замінування росіянами декількох блоків ЗАЕС. Чи хвилюєтесь за можливість підриву та чи готові до найгірших сценаріїв? Ви знаєте, ми, мабуть, всі готові до цього, бо треба готуватися. Ну, я думаю, що вони не наважаться на таке. Не думаю, що вони зможуть це зробити. Господь не дасть. Стараюсь бути оптимістом. Взагалі загроза вибуху є завжди, тому що у нас сусід не зовсім адекватний. І сказати, що зовсім не вірити, ну, невірно буде так. Того, ну, я не скажу, що прям я переживаю, але готуємось до найгіршого. Там друга станція, друга защита. Інші зовсім, Чорнобиля не буде, інші зовсім умови. Дуже сильно хвилюємося, переживаємо і готуємося, так як нам кажуть, рекомендуєте робити, та ми будемо слухати, що будуть казати. Я взагалі ніяк не готуюся, на все Божа воля, але в принципі йод закупили вдома і всі необхідні припаси їжі, води в нас все є. Звісно, хвилююся, як і всі. А чи готова? Не знаю, що вам сказати. А як думаєте, можливо, що станеться вибух? Все можливо. Ми вже два їхніх сценарії відчули, а це третій, кажуть, ну так нам розказують, як воно. Ми вже не знаємо, як очікувати і що очікувати від них. Готуємося до найгіршого, але найгірше, що могло, я вважаю, стати з нами вже сталося. Фахівці кажуть, що це не другий Чорнобиль, і це не так нібито небезпечно, як вважається, тому що реактори станом на сьогодні заглушені. Днями Генштаб повідомив про замінування росіянами декількох блоків ЗАЕС. Чи хвилюєтесь за можливість підриву та чи готові до найгірших сценаріїв? Звичайно, хвилююсь, як і всі, але я впевнена, що все буде добре.